6 жовтня було призначено позачергове засідання виконавчого комітету. Та воно не відбулось, бо не було кворуму. Хоча тимчасово виконуючий обов'язки начальника міського відділу охорони здоров'я Олег Левин наголошував, що питання, яке виноситься на розгляд, є терміновим. Ліжок хватає. Ліжок всього хватає. Хватає лікарів, хватає всього. Саме головне на сьогоднішній день, що не хватає в нас самого головного – кислорода. Кислородне голодання при цьому захворюванні веде людину до гибелі. Розумієте, і це ніхто не може нічого зробити. І не можна в одної людини забрати, а другій дати. Або в той забрати, а той дати. Тому що ми, якщо цього і заберемо, то та помре. Це називається, ось отакі, я просив 500 тисяч виділити місто на проблему, на концентрати кисневі. Їх 25 штук, ну хоча б це і саме менше, яка кількість потрібна на сьогоднішній день. А як швидко їх можна закупити? Ну, вже йде, вже йдуть перемови. Тобто на сьогоднішній день в державі, настільки у мене є відомість така, що в державу зайшло 12 тисяч цих концентраторів кисневих. Тобто в наявності вони є, щоб їх придбати? Вони в державі є, вони в державі є. Ну, вони ж будуть розбиратися, як при голодовці і хліб. Але зараз ви теж кажете, що усугубляється ситуація в відділенні інфекційному, от саме з ковідними хворобами. Вона не тільки тут у нас усугубляється, вона усугубляється у всій Україні, у всьому світі, в Європі. Тож оголосили, що розгляд цього питання перенесуть вже на 8 жовтня, коли має відбутися вже планове засідання виконавчого комітету. Та один із розпорядників коштів, що є також членом виконкому, оголосив, що буде блокувати голосування за виділення з бюджету 500 тисяч гривень на медицину. Олександр Мотузенко, що є директором ДЮ США «Олімп», пояснив це тим, що він проти, щоб для виділення коштів знімали фінанси з його закладу. Я буду блокувати ці питання. На 8? Так, просити всіх. Чергове засідання. Хай шукають кого, ну я не знаю. Чуєте, просто зараз така обстановка в місті, що якщо ми їх не купимо, нас буде... Можна 11, ні, 11, там 11. У нас просто дата визначена регламентом. Доки з'ясовували, чи зберуться члени виконкому в призначений час у зал засідань, зайшли люди, що скаржились на проблеми у медичному обслуговуванні в Смілі. Помер за халатності лікарів. Його обвинили в тому, що в нього коронавірус. Лікарі відмовилися йому допомагати. Що не було вашого засідання виконкому, ми зараз закриваємо за відсутності кворуму, а тоді ви поспілкуєтесь. Буквально дві хвилинки. Підождіть, так вам це не цікаво, це таке ж керівництво міста. Все, десь. Ну, це з управління охорони втік взагалі. Одна біг через це місто. А, він вже тут сидить, так, є свідчення. Нікому нічого не цікаво. Ми щойно були в інфекційній, чи де люди здають тести на коронавірус. Знаєте, що там ручки, вони навіть не обробляються нічим. Сумок, давайте після засідання кілька хвилин, дайте нам. Тобто воно нікому не цікаво. А можна ми продовжимо, пожалуйста, тому що... Давайте не зараз, давайте ви не будете в регламенті. Дивіться, ви будете говорити про коронавірус. Ви були в кабінеті, де люди проходять. Не заважайте проводити засідання виконавчого комітету. Почекайте. Я не заважаю, розповідаю, що робиться в лікарні. Почекайте, будь ласка. Ви щось обговорюєте на камері, що у вас відбувається, яка ситуація в місті. Вас просить... Ви були біля цього кабінету, ручки валяються, на полу людина приходить, розписала, скинула. Інша прийшла, розписала, скинула, пішла. І ви говорите про коронавірус у місті? Вас просять дві хвилини зачекати. Дві хвилини, три хвилини. Як і обіцяли, з цими людьми представники міського керівництва зустрілись і вислухали. Подробиці про це вже в наступному сюжеті.